А вы пополните свои ряды? Вообще, сколько у нас, чи це військова таємниця в ДФТГ Славутича, сколько у нас бійців, добровольців? Ну, скажу так, недостатньо. Бажано, щоб було більше. Що для цього треба? В нас дуже велика плинність кадрів. Угу. От, тому що люди, які вже дійсно навчились тримати в руках зброю, угу. От, у яких пройшов певний, от, недоречно сказати, страх або комплекс, краще так, щодо от, різниці цивільний та військовий. Ну, вони перейшли цю грань, за що навчали? Ці люди вже так, навіть знімають бронь, долучаються до або до національних батальйонів Нацгвардії штурмових, або до прикордонників, або йдуть Збройні сили України за власним бажанням, або якщо вони уникали повістку військкомат, то вже йдуть і так, приймають таке свідоме це рішення. Тому в нас дуже велика плинність кадрів, ще через те, що у нас, як я вже казав, заробітну плату люди не отримують. Маю на увазі в ДФТГ. Дійсно, є певний захист, що за людиною це як це вважається законодавчо громадським обов'язком. Якщо людина залучається до заходів з територіальної оборони, от, на що є відповідні довідки, за людиною зберігається робоче місце і середня заробітна плата за місцем роботи. Ми не мобілізовані, тому в даному випадку зберігається. Але ви можете собі уявити відносини між роботодавцем і добровольцем ТРО. Ну, да. Він ж задасть питання, ну ти ж добровольно прийняв рішення війти, ну, прийми рішення повернутися. Тому що замобілізованого, так, людини немає на робочому місці, але роботодавець не виплачує заробітну плату, ну, середню заробітну плату, як це було раніше. От. А в нашому випадку і людина відсутня на робочому місці, і роботодавець повинен виплачувати заробітну плату. Тому відносини, м'яко кажучи, між складні, так, і чим довше, тим складніше. Ну, я хочу сказати, що у керівників з'являється розуміння, що вони теж наші підприємства, місто керівники підприємств міста Славутича, а не десь там на Луні, на місяці. Що ми, що люди дійсно виконують справу відповідально, тому що зараз функції тероборони, як вважалось раніше, от за батальйонами, за те, що створювалося, вони вже покладаються на добровольче формування, тобто на самі громади. Тобто громади вже не можуть створити, а, скажімо так, повинні створити добровольче формування. Громади повинні забезпечити одягом, амуніцією, от, засобами та відповідними засобами. І все ж, ну, якщо людина захотіла, от подивилась нашу передачу і каже, ні, я мабуть, піду. Куди йому звертатись, кому туди дзвонити, щоб стати в територіальній обороні, ДФТГ Славутича. Що до цього робити? Звертатись до мене, можна звернутись до військомату, там направлять. Військомат теж можна, так? Да? Так, звичайно, тому що ми ж не самі по собі, ми знаходимося і в тісній співпраці. І з військоматом, і з ротою охорони, от, і знаходимось у них на обліку, от, тому, або звертайтесь до міського голови, він теж підкаже. Розумію, хорошо. Чи є якийсь соціальний захист у добровольців? Я все розумію, але, мабуть, щось, якісь гарантії повинні бути. Є соціальний захист? Питання не у наявності чи відсутності соціального захисту, а в механізмів, які допомагають його реалізувати. Кожен доброволець укладає контракт. Контракт стандартний, який затверджений Міністерством оборони. От, де чітко вказана позиція, що окрім того, що на добровольця ТРО розповсюджується статут Збройних сил України, тобто коли він виконує бойові розпорядження, він військова людина. Так, але ж на нього і на членів його сімей також розповсюджується дія закону відповідно до контракту захисту військовослужбовців та членів їх сімей. На жаль, під законодавчих актів в повному обсязі немає. Тобто, у нас є двоє загиблих, і по факту процедура
щодо отримання оцих пільг та гарантій їх членами їх сімей досі триває. Є там позитивні зрушення, сказати, що там нічого не виконується, ні, але в повній мірі ще ні. Вже у лютому вийшли постанови, де розписується, яким чином отримувати учасника бойових дій. Певні зрушення є, але сказати, що миттєво все у нас буде гаразд, тому багато чого залежить від громади, від підтримки громади. Таке ж питання було щодо і членів сімей полонених. От, робиться, тобто, може не на рівні, як для військовослужбовців, тобто, хоча б на рівні, як з добровольцями. Тобто є міністерство ветеранів, і через міністерство ветеранів певні питання можемо вирішувати. Але окремо, завдяки тому, що в контракті окремо прописано посилання на КЗОТ, то зберігається і робоче місце, і середня заробітна плата. Хорошо, як забезпечується наше ДФТГ? Тобто, от вам же потрібна форма, потрібна, під час дежурства, я так розумію, що, мабуть, і питання потрібне. Тобто, це забезпечує міська влада, да? Я так розумію. Чи є якісь інші історії? Ну, давайте я проти того, щоб міська влада – це процедури. Громада, тому що громада. Сплачує податки, і на ці податки утримується в тому числі і ДФТГ. От. А вже міська влада реалізує ті механізми або намагається компенсувати їх відсутність, щоб все це виконати. Так, спочатку було складно зрозуміти і, як ми кажемо, владі, от, і нам, яким чином, які механізми щодо фінансування діяльності ДФТГ. Тому що ми розуміємо, це питання, вибачте, був такий момент, що за відсутності належного фінансування добровольчих формувань були побоювання, або вона стане так званими ОПГ, організовані преступні групировки, які будуть вимушені там добивати, шукати сєпара, всажати на ями. Ну, можна уявити рейдерство, дали людям зброю, і от вони далі там крутяться як можуть. Або є таке розуміння приватні військові компанії, тобто людина, спонсор, який там олігарх має фінанси, мог би так фінансувати. І використовувати для власних, на власних потреб. Тому дійсно питання дуже важливе. І я радий в тому, що були прийняті відповідні рішення на рівні ставки Верховного Головнокомандуючого, на рівні обласних та районних військових цивільних адміністрацій. Певними міністерствами були надані роз'яснення. Так, на це пішов час, може там півроку. От, але вже зараз ми, можу сказати, що почали забезпечуватись належним чином. Не ідеально, ще не ідеально. Є певні труднощі щодо проведення тендерів і щодо, може, з нашого боку, як ми прописуємо вимоги до тих тендерних процедур, або до тих, хто приймає участь, скажімо, кому війна, кому мать родна, хтось на цьому що намагається заробити грошей. От, але зараз вже матеріальне забезпечення, вже, можна сказати, на другому плані. Ми відчуваємо підтримку і міської влади і громади. От, я сподіваюся, щоб там крапку поставити на цьому питанню. Згідно з положенням про створення, про діяльність ДФТГ, ДФТГ може фінансуватися з усіх дозволених джерел. Із центрального бюджету, із міського бюджету, а також із інших джерел. Ну, мається на увазі, це, як ми кажемо, волонтерська діяльність. Тобто за рахунок
фондів, благодійних фондів або... До речі, наскільки я знаю, ви відкрили благодійний фонд, і для чого він потрібен, і що він буде, ну, що на нього буде придбати? Процес, скажімо, процес триває. Це поки що триває. Процес триває, я думаю, що тиждень-два він закінчиться. Будуть реквізити, буде роз'яснення, на що збираємо там. Але я хочу одразу подякувати, в нас в Славутичі діє благодійний фонд «Розвиток ЧАЕС Славутич». Наше добровольче формування отримувало допомогу від цього фонду, тому хто туди вкладав свої кошти, велика дяка. От, також отримуємо допомогу від профспілкових організацій, от, від Чорнобильської АЕС. Отримуємо допомогу від пересічних громадян. Люди віддають на потреби ДФТГ навіть власний автотранспорт. От, тому я дуже пишаюсь мешканцями міста Славутич, от, тими людьми, хто розуміє, що, ну, наскільки важлива ця справа. От, нам теж допомогу, ну, якщо в цих перелік, я можу когось забути. Да, да. Тобто це центр соціальної підтримки. Тобто, ну, я так розумію, це ж усі люди, мешканці міста Славутича, які через благодійний фонд або через цей центр. От, в тому ж хочу подякувати, що допомагають тим хлопцям, які вже мобілізуються, от, і йдуть до лав Збройних сил України, і їм теж допомагають з амуніцією. От, тому навіщо власний, умовно кажучи, окремий благодійний фонд? Знаєте, хочеться ще, скажімо так, впливати на рішення, куди і як будуть витрачатись ці кошти. От, розумію, ну, наведу от приклад. От, одна із складових безпеки, ми розуміємо, це не тільки зв'язок, безпілотні літальні апарати. Ага. Навіть не самі вони, а протидія ворожим. БПЛА. Тим більше кордон рядом, і ходять слухи, що в нас щось літає над містом. Інколи. Наше чи їхнє? Не тільки чутки. От. А щоб цих чуток не було, а було повне розуміння, що літає, де взлітає, от, хто керує. От. Потрібно, мовно кажучи, створити купу. От для... Це чимали кошти. От. І щоб уникнути, наприклад, суперечок, що важливіше, збирати комусь на теплі, комусь на форму, а ви тут мільйони гривень щоб хочете зібрати незрозуміло для чого, щоб ну, от, впливати на ці рішення. Тим більше, що є проблеми суто бюрократичного характеру, як навіть щось придбане, передати на баланс або ДФТГ – це так. Така процедура, що благодійні організації на це дивляться, да, ну, це майже неможливо. От дивіться, ну, раз ми затронули тему «Білорусь рядом», я знаю, що Чернігівські області реагують на можливі загрози зі сторони Білорусі, і добровольчі формування територіальних громад, вони отримують навчання з пілотування дронів. А ми, ну, ми ж не Чернігівська область, якоби, ну, як територіально, так, да, а ми Київська область. Ви отримуєте от таку допомогу, і чи є у нас взагалі дрон? Як любить казати, так, у нас його немає, якщо треба, ми його використаємо. Ну що? Ні, я розумію, є різні дрони, є різні. Є ті, що ну, в силах придбати, там, я розумію, там від 10 там, до 15 тисяч, а є там 200-300 ну, тисяч. То підготовка і навчання, будь-то тактична медицина, от, або оператори управління БПЛА, або там радіозв'язок, або, там фортифікація. В більшості випадків це волонтерство. От, тільки зараз вже з'являються механізми розуміння, щоб не було, то, як я кажу завжди, давайте відрізняти волонтерство, от, коли це волонтерство доходить до канібалізму, коли волонтери вже готові з'їсти. Я розумію. Тому зараз
з'являється там державна підтримка, от виділені кошти з місцевого бюджету на підготовку. Ну от, ну були в нас навчання і дронів. Військова школа «Буревітер» проводила в нас такі навчання, і не тільки для, ну, на виключно за рахунок доброчинний, тобто безкоштовно, от, і для нас, і для інших підрозділів, які знаходяться тут за підтримки так, місцевої влади, що хоча б приміщення там, та проживання, харчування. От, тобто люди працюють за їжу, ви не розумієте. Тобто, але хочу підкреслити, що потреба в навчанні, потреба в засобах, там, БПЛА, ні БПЛА, там, навіть та форма, вона має термін носки. От, завжди будуть. От, бюрократичні наші процедури, вони дуже інертні. От, і завжди є попит на волонтерів, які ці питання вирішають. Вони більш гнучкі, вони їх вирішають майже миттєво. Але сил волонтерів, ну, давайте не їсти їх там от. І тому благодійний фонд, він покращить, ну, в будь-якому напрямку. І це як така скора допомога. Потрібно в цьому напрямку, і за благодійним фондом можна працювати. Так, так. А що, ті хлопці, які воюють, ви з ними підтримуєте зв'язок? Ну, ті, які пройшли через ДФТГ, вони вам розповідають про щось? Оте ми зробили там гарно, що ми там вивчали те. Ілі це як би вже отрізаний ломать, що це вже до побачення? Ні, скажімо так, кращий зворотній зв'язок – це коли люди повертаються і долучаються до ДФТГ. І повертаються знову до вас, так? Так. Якщо вони це вже і мають опит бойовий, це теж для вас гарно. Так. Вони у нас, скажімо, будуть долучатись у разі початку бойових дій, тобто вони можуть нормально, ну, жити мирним життям, от, але у разі чого будуть знати, де з'явитись, хто в них командир, які завдання на них не покладаються, і знаю, що за ними буде закріплена зброя. От, скажімо, це, якщо б ми виключно робимо щось не так, то я думаю, люди б не поверталися. Ну, якщо в цьому є сенс, от, і люди повертаються, і мені краще, що вони скажуть, ви не так робили, давайте робити інакше. От, я більше на це сподіваюся. Потихеньку люди вертаються, от, долучаються, і ми працюємо з ними далі. Були, піднімали питання щодо підготовки тих, хто буде мобілізований. От, навіть були передбачені кошти на підготовку тих, хто буде мобілізований. І через відсутність правових механізмів ці кошти за призначенням, як ми його бачили, як депутати, вони використані бути не можуть. От. Але ця підготовка тих, хто готується, тобто планується бути залученим до Збройних сил України, ну, возраст яких там вже підходить до 27 років, долучившись до діяльності ДФТГ, можуть прийти цю підготовку, навчання, от, сам факт, ну, якщо вони входять в основний склад, це, ну, якби трішки інша культура. От ми звикли для такого терміну, для працівників АЕС, там, Атомремонтсервісу або там Чорнобильської АЕС, що таке культура безпеки. Ну, от, культура військова, вона теж присутня. От, і опинитись у цій атмосфері, от, вона сам по собі, от, це спілкування, розуміння служби, відповідальності, тому що якомусь кажеться, щось там в голову збрело, побіжало. От. Це теж процедури, вимоги, оформлення документальне, інструктажі. Я вважаю, що людина, якщо вона планує і в неї є час для підготовки, треба цей час використовувати саме в ДФТГ. Якщо людина повертається зі служби, от, щоб не втрачати цей досвід, навіть, скажу, може цим людям навіть буде... Ви кажете, обов'язково приходьте в ДФТГ. Так, приходьте в ДФТГ, ви тут не то, щоб не будете зайві. Від вас буде більше користі для тих, для новобранців і для інших. Ви можете ще сказати словчанам все, що ви хотіли сказати від імені добровольчого формування територіальної громади Славутича, звернутися до них,
Якщо у вас є до них якісь запитання чи побажання? Я хочу усім подякувати. От. Хочу, щоб ви не вважали, що це формування щось, якесь окреме від життя міста Славутич. От є в нас місцева лікарня, є комунальні підприємства, а це, умовно кажучи, муніципальна армія. От. І ви можете стати так чи інакше частиною цього добровольчого формування і долучитись до національного спротиву. Дякую. Дякую вам за відповіді. Головне – наблизити нашу перемогу. Перемогу, так. Це тому що в нас на меті що? Щоб будь-який напад на нашу громаду – це був приклад самогубства з боку ворога. Щоб навіть цього бажання не з'являлося. І тут треба уникнути оцього враження, що ми от такі мирні, от істощаємо себе мир, і от поэтому не представляємо угрози для врага. Угрози, да, і от на нас не нападуть. Я впевнений, і от, ну, вибачте, ще одне порівняння. Частину провини, якщо людину обікрали, це звучить цинічно. Звучить цинічно, але частина провини все ж таки лежить на людині. Людині чому? Тому що вона для вора здалась легкою здобиччю. Тобто він би все одно вкрав. Ні в одної людини чи в іншої, але за цих обставин він для себе вирішив, що у цьому випадку... Ви найслабкіше. Так. Тому в нашому випадку те ж саме. От, коли ворог буде приймати рішення, нехай від нас обходить стороною. А це лише з позиції сили. Дякую. З нами був Дмитрий Стельмах. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, скористуйтесь нашим вайбером, нашим телефоном, нашою соціальною. Можна запитання ставити після цього сюжету, під цим сюжетом. І ми ще раз зустрінемося, Дмитрий, якщо це можливо. Да? Відвлечемо вас від основних обов'язків, додаткових обов'язків, і ви відповісте на запитання слухача. Домовились? Так, звичайно. Тому слава Україні, слава ЗСУ, так, слава нації, слава і піздець Російської Федерації. Смерть ворогам, да, і все буде гарно. До перемоги. Бажано, щоб вона була... Я завжди казав весною, цією весною. Ну, щось мені здається, що до літа ми війну не закінчимо. Ну от, дежавю. Рік теж? Тому, так, теж у цій студії питали, через скільки днів, через скільки днів, тижнів, да, залишиться війна. І місяців, казали, років. Що це буде весна, весна, мабуть. Наполегливо кажу, коли, це питання не якщо, а коли, коли? Ми повернемось до кордонів 91-го року, ця історія на цьому ще рано ставити крапку. Ця війна на цьому не закінчиться. Це бо повинна, це повинна бути вже, не треба думати там, який в нас сусід, сусідів не обирають. Це повинні ми думати про себе як націю. Нехай вони нас будуть обходити стороною будь-хто. Це головний висновок, який ми повинні винести от з цієї війни. В тому числі і завдяки Славутичській ДФТГ. Дякую за розповідь, до побачення, до нових зустрічей. Thank you.